Через сплеск коронавірусу на Дніпропетровщині та посилення карантинних заходів Держпродспоживслужба області подвоїла контроль, зокрема, шкіл та їдалень. Перша школа на маршруті фахівців – номер 46. Їдальня тут оновлена, приміщення відремонтували цьогоріч. Завідуюча виробництвом пані Наталя розповідає, під час роботи всі кухарі користуються засобами індивідуального захисту. Кожного дня сотрудники при вході на чорному ході приходять, обрабатують руки антисептиком, йдуть в роздягалку, передіваються, миють руки. Щательно в нас є гаряча вода. Теж де средство і жидке мило. Однак обов'язковий температурний скринінг працівникам роблять звичайним термометром. А він не підходить за протиепідемічними правилами, акцентує Держпродспоживслужба. Ви міряєте температуру своїм працівникам? Так. Ви знаєте, що він повинен бути безконтактний? Такий термометр може використовуватися як контрольний для того, щоб... Він у нас де средство. Задля безпеки учнів безконтактні рукомийники та сушарки, відкриті додаткові входи. Крім того, приміщення їдальні заповнюють лише наполовину, додає директорка закладу. На сьогоднішній день орієнтовно ми приймаємо в одну зміну харчування – це 90 до 90 дітей. За столиками знаходиться по 4 особи. Є графіки, ви побачили, що у нас є декілька входів в їдальню, тому вхід в їдальню відбувається через ту зону, де знаходяться рукомийники, де знаходяться електросушарки. Так і діти виходять із їдальні через боковий вхід. Тому потоки дітей теж ми робимо все можливе, щоб не перетиналися. Наступна школа номер 143. Тут якраз перерва, тож можна добре роздивитися, як харчуються школярі. Перед входом у нас стоять рукомийники, є рідке мило, також є сушарки, де діти можуть висушити руки. Графік роботи харчування ми також побудували так, щоб не початкова школа не пересікалася з старшою, у нас два корпуси, і початок занять, так як у початковій школі у першому класі уроки 35 хвилин, у других, третіх, четвертих – 40 хвилин, а в старшої школи – 45. Згідно, кожен має свій розклад. Накривають на стіл працівники харчоблоку. Обов'язковий атрибут – маска та рукавички. У їдальні, кажуть, збільшили кількість перерв до 11. Це трохи ускладнює роботу. До всіх інших карантинних правил уже призвичаїлися. Наші працівники самі порції розкладають, бо дежурних у нас зараз немає. Усі в засобах безпеки, всі в рукавичках, в масках, котрі міняються кожні 3 часа. Маска міняється, перчатки знімаються кожні 15 хвилин, обробляються всі антисептиком, все у нас є, все в наявності. А ще у школі працює буфет. Уся випічка в індивідуальних пакунках. Та буфетна продукція, яка реалізувалась, вона реалізувалась в індивідуальному пакуванні, тобто з дотримання тих протиепідемічних заходів, які передбачені постановою Головного державного санітарного лікаря України. У Держпродспоживслужбі області наголошують, інспектування шкіл буде постійним. Тільки з початку року перевірили понад 500 навчальних закладів, видали 70 попереджень та склали майже 40 протоколів. Більшість порушень через недотримання соціальної дистанції під час прийому їжі у закладах. Усі порушення, які виявлятимуть, негайні для усунення. У іншому випадку на керівника школи чекає штраф. Навіть можуть зачинити заклад. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».